Великі народи великої України. Рік тому у цей день, всього ж місця, близько 7 ранку я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. І те, що ми сильні. Три доби, які нам відводили на життя, погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. Україна здивувала світ. Україна надихнула світ. Україна об'єднала світ. На доказ можна сказати тисячі слів, але достатньо кількох. HIMARS, Patriot, Abrams, IRIS-T, Challenger, NASAMS, Leopard. І я дякую всім нашим партнерам, союзникам і друзям, які стоять пліч-о-пліч з нами весь рік. І я хочу зараз звернутися до тих, хто все ще чекає, до наших громадян, які зараз перебувають в тимчасовій окупації. Україна не залишила вас, не забула про вас, не відмовилась від вас. Так чи інакше, ми звільнимо всі наші землі, ми зробимо все, аби Україна повернулась. А всім, хто зараз вимушено перебуває за кордоном, ми зробимо все, аби ви повернулись до України. Рік незламності. Лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли. Ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!